Юних футболістів КК нагородили почестями. Львівська команда зберегла титул чемпіона світу. У півфіналі львів'яни здолали Росію з рахунком 2-1, а у фіналі перемогли футболістів з Нідерландів 1-0. Вітаємо. Так, і недолюючу правку прийняли. Відчуття тяжко передати, це незабутнє відчуття. Перемогу було не дуже легко вибороти через те, що були сильні команди. І в півфіналі, фіналі перемога нам вдалася тільки один гол. Вони вже вдруге стають чемпіонами. Ну і взагалі в нас виникла така ідея, щоб в Польщі цей чемпіонат і забрати, і провести його наступний рік у Львові. Ми маємо все для того, команду чемпіонів, ресурс, і тому я думаю, що нам до снаги зробити наступного року цей івент власне в нашому місті. До слова, гравці цієї команди – діти, які перебувають під опікою соцслужби міста.